Понад 70 проєктів рішень на порядку денному 19-ї сесії Івано-Франківської міської ради. Вони стосуються комунальної, освітньої, медичної галузей, врегулювання майнових і земельних відносин. Усі блоки питань пройшли попередню обкатку у виконавчому комітеті та профільних депкомісіях. Попри офіційні проекти рішень, представники місцевої громади внесли на сесію і свої колективні пропозиції. Зокрема, мешканці мікрорайону Каскад звернулися до депутатського корпусу з проханням розглянути можливість будівництва нової школи на місці затопленого кар'єру поблизу вулиці 24 серпня. Хотілося б, щоб ви розглянули це питання про виділення на майбутнє земельної ділянки під будівництво або школи, або якогось спортивного закладу. Ми останнім часом дуже багато обговорювали це питання з батьками, з мешканцями мікрорайону Каскаду. Ми зібрали більше, ніж 400 підписів. Щоб мікрорайон Каскад мав зарезервоване нове місце. Тому я хотіла б запропонувати, щоб оцю ділянку, яка знаходиться в нашому районі, на цій ділянці побудували початкову школу для наших дітей. А також ще можу запропонувати, щоб відкрили якийсь дитячий майданчик. Центр художньої творчості, тому що центр художньої творчості в нашому місті знаходиться тільки на Січових Стрільців. Щоправда, дана ініціатива виглядає дещо суперечливою, позаяк її не підтримують інші представники тамтешньої громади. Насамперед, садівниче товариство «Бистриця Надвірнянська». Там ще залишився малесенький шматочок тої зеленої природи, який дійсно, можливо, і був би корисний для тих мешканців Каскаду. На Каскаді одне озеро, яке є, все платне. Туди не зайдеш, нікуди не попадеш. Можливо, хтось дослухається до нашої думки для того, щоб зробити дійсно, облагородити і зробити ще одне малесеньке озеро. Не тільки, щоб було центральне, а можливо, і може бути озеро на Каскаді. Дякую. Для того, щоб вирішити це питання, знімемо з порядку денного і там будемо далі вирішувати, що. Тобто знімаємо з порядку денного. Попри це, міська рада стурбована нелегальним функціонуванням автозаправок в Івано-Франківську муніципальному. Пальна варта наразі виявила понад 20 нелегальних АЗС, які збувають пальне і не сплачують податки. Більшість тих заправок знаходиться в безпосередній близькості до житлових будинків. Тобто місто розростається, будинки будуються, заправки ставляться. Міська рада вирішила звернутися до центральних органів державної влади з проханням посприяти у приборканні підпільних АЗС. В зоні житлових будинків. Всі норми порушуються. Я розумію, що вони не зареєстровані. Ну і від собі. Людина взагалі торгує, не платить жодних податків, просто як приватна особа торгує в великих обсягах бензину. У місті Івано-Франківську 25 заправок. Скільки це недотримання бюджет доходів, скільки це невідремонтованих доріг і багато чого іншого. Поміж офіційних заяв міської ради рельєфно виділялося звернення до керівництва держави негайно запобігти знищенню екстреної медичної допомоги, підвищити зарплату її працівників, збільшити цьогорічну медичну субвенцію. Михайло Березень, Андрій Бойко. Новини на Вежі.